Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 120 людей провели акцію протесту проти продажу землі іноземцям на трасі М-12 на перехресті до села Давидківці Хмельницького району. Про це повідомив організатор акції на Хмельниччині, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Алім Міщук. За його словами, питання продажу землі мають вирішувати через всеукраїнський референдум. Наші вимоги дуже прості. Продавати землю чи ні, має сказати народ України. Тільки через референдум. Спочатку проходить агітація з того боку, Людям пояснюють плюси, мінуси, що вони з того будуть мати, що втратять. Після цього виноситься питання на референдум, і люди на референдумі вирішують, ми буде Україна, буде торгувати землею, чи земля лишиться у власності українського народу. Так, як це по Конституції. Вздовж міжнародної траси, де відбувався мітинг, аграрії припаркували 2 трактори, 5 вантажівок та 20 легковиків. За словами виконуючого обов'язки заступника начальника Хмельницького районного відділу поліції Віталія Наглія, порушень під час акції не було. 20 мешканців будинків мікрорайону Озерна у Хмельницькому протестували сьогодні вранці проти зведення багатоповерхівки. Її будують на вулиці Панаса Мирного, 20/2. Про це розповів житель цього мікрорайону міста та голова ОСББ «Чайка-2» Микола Козачук. Чоловік додає, протестують з метою припинення будівництва 12-поверхового будинку. На тій території, каже, готові за власні кошти облаштувати сквер, додає, його проект розробили. Зараз в нас присутня ініціативна група, тобто мешканців Озерної, яка готова за свої кошти побудувати тут сквер. У нас зібрані підписи більше, ніж з 15 будинків. Підписи всі були надані так само для нашого мера. Але відповіді від нього ми не почули. На щільно заселеному мікрорайоні повинен бути парк або сквер, а він щільно заселений і на ньому немає взагалі нічого. Тут хочуть поставити 4 секції. На 4 секціях, це приблизно, ми порахували, наш проєктант порахував, 850 людей. На 1 гектарі не може проживати більше ніж 400. Подробиці дивіться у випусках новин о 17, 19 та 20.30. 590 громадян призвуть на строкову військову службу восени цього року на Хмельниччині. Навесні ця кількість сягала 850 чоловік. Про це розповів заступник начальника відділу підготовки до служби обласного військкомату Микола Голик. За його словами, з обласного центру восени до лав армії має потрапити 150 чоловік призовного віку. Для Збройних сил 365. Для Національної гвардії – 175 чоловік, для Державної прикордонної служби – 25 чоловік і для Державної спеціальної служби транспорту – також 25 чоловік. Усі призовники, які будуть призиватися цього року, жоден призовник не буде направлений в зону проведення ООС. Це рішення давно прийнято і жоден призовник не направлявся і не направляється з Хмельницької області. В цей період, який проходять оці бойові дії, жодного призовника не було направлено з Хмельницької області. За словами Миколи Голика, усі призовники зобов'язані з'явитись на призовну комісію в 10-денний термін. За ухилення від служби передбачена адміністративна відповідальність – від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів громадян при першому виклику та кримінальна при наступних, особливо при бойових викликах. Якщо призовник не прибуває до військового комісаріату і йому вручена бойова повістка, він притягується вже до кримінальної відповідальності. Це стаття 335 Кримінального кодексу України, яка під собою вважає позбавлення волі на строк до 3 років. Ну, у нас таких призовників, щоб позбавили їх волі, ну, на території області немає. Микола Голик зазначив, перше відправлення заплановане на 7 жовтня. Загалом, за його словами, на обліку в обласному військовому комісаріаті перебуває понад 24 тисячі чоловіків призовного віку, з яких 15 тисяч підлягатиме призову. У Хмельницькому та області збільшилась кількість ділянок автодоріг, де працюють правоохоронці з приладом для вимірювання швидкості трукам. Про це повідомила старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернелевська.
На території обслуговування управління патрульної поліції в Хмельницькій області збільшується кількість ділянок доріг, на яких патрульні вимірюватимуть швидкісний режим транспортних засобів за допомогою лазерного приладу Трука. Вимірюватимуть на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці між 188 та 300 кілометром автодороги, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка між 191 та 332 кілометром автодороги, на східному під'їзді до міста Хмельницького, а також у місті Хмельницькому на вулиці Західна Окружна. Нагадаю, за перевищення швидкості існує адміністративна відповідальність за статтею 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, додає Людмила Чернилевська. Ласкаво просимо у Хмельвіль. Під таким гаслом відбудеться святкування 588-ї річниці Хмельницького. На святкування витратять 1 300 000 гривень. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, вшанування та покладання квітів до пам'ятників, спільна молитва, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. У суботу, 28 вересня, зранку Хмельницьким курсуватиме музичний тролейбус, додає Артем Ромасюков. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів-супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Функціонуватиме дві сцени – головна біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша – біля дитячого світу. Серед запрошених – Зірок, Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбуватиметься на головній сцені о 19:00 у суботу та неділю. Афіша заходів розміщена на сайті Хмельницької міської ради, додає Артем Ромасюков. Всеукраїнський фестиваль «Болохівські гостини» відбудеться у Старокостянтинові 21 вересня. Захід проводиться у рамках святкування Дня міста, який відзначають щорічно у третю суботу вересня. Про це розповіла режисер управління культурної політики та ресурсів виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради Тетяна Чернега. За її словами, фестиваль відбудеться на території резиденції князів Остроцьких. Родзинкою свята стане проведення конкурсу на краще приготування страв зі щуки – «Болохівська щука». Такий задум є одним із елементів ознайомлення з культурними традиціями нашої території. Гості нашого фестивалю зможуть відмінно провести час, скуштувати рибних страв за оригінальними та старовинними рецептами, взяти участь у конкурсі з ловлі риби та фотосесії в костюмах княжої доби, придбати роботи місцевих майстрів декоративно-прикладного мистецтва, побувати на святковому концерті творчих колективів із Хмельниччини та Рівненщини. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!